Почему называется? Екатерина II, Петро I. Служаки служили 25 лет. Когда они отслужили 25, им давали вольное поселение. Вот дали вольное поселение. И Малеевы, Губаревы, Беленцевы. Русское поселение. А что Лозова называлась? Тут лоза по низу росла. Чому ми ворог номер 2 після Азову? У нас кістяк складається з ветеранів Азову. Типу люди з досвідом. І вони розуміють, що треба робити. Якщо б вони сюди не приїхали 23 числа, міста би вже не було просто наше. Ну, воно би було, але це би було, типу, а-ля Донецьк-Луганськ. Ми почали формуватися, ми почали проводити КМВ, типа вишколи, готувати своїх людей, бо ми розуміли, що щось буде не так. Що якось це все має закінчитись. Що воно не закінчиться підписанням папірчика. Всі розуміли, що це буде, кінець війни, він буде збройний. І коли ми 24 числа оголосили, у нас була мобілізація запланована 24 число. От, вони якраз гатанули ракетою по ОДА, де ми збирали людей. По цьому бруду старайтеся не наїжджати, бо хір що під ним. Да, отут зліва. Так, а це вже руська Лозова є, так? Так, так. Ну вони його мінували, правильно? Це ж це авіа. Чесно, я не знаю. Я знаю, що вони по ньому декілька разів вертольотом після того працювали. У нас виходить лінія зіткнення по прямій звідси кілометрів. Максимум 6 кілометрів. Це вже прямо бої. 6-7 подавав. Це вже ближні бої до стрілкової зброї, так? Да. Ну а село, я так бачу, типу відносно ціле. Чи це тут? Ну, ми зараз всередину заїдемо. Там жесть, так? Ну, місцями, так. Да. Ну за це село серйозні бої були, так? Між будинками. Ти називаєте міські, це не називаєш міськими, сільські бої, так? Ну так. Тут є райони, які мало постраждали, а є такі типу одиночні райончики маленькі, що вони прям сильно-сильно. А що тут по приватних будинках було? Заміновано розтяжки прямо на подвір'ях, там в будинках? Бували, так. Ну, типу, тут, якщо от приїжджати, надписи вже трошки постиралися, але тут всюди було, типу, осмотрено, розміновано, от, осмотрено пише. Мы зарешались. Вот собака вот не бросила дом у моего племянника. И прибежала ко мне. А многие разбежались. А ви виїжджали з села, так? А мы не выезжали. Ну, постреливают, ну а что сделаешь? А ви самі живете чи з сім'єю? С женой, она на огороде. Скоро, я думаю, все вернутся. Думаєте? Конечно, а куда деваться? Чим думаєте закінчиться це все? Скоро это будет все нормально. Нормально в плані? Ну как? Перестанут стрелять, начнется новая жизнь. Ну а что? Ви пересікалися, ви пам'ятаєте? Якого числа, як вони приїхали саме, в скільки годин, от, типу, русські війська сюди? 24-го, 5 часов 15 минут, стрельнули по лесу. По лесу здесь, по воинской части. Я сразу понял, что это начало войны. Ну как? Почалось лихо, да? Да. Моя жена даже собиралась на работу идти.
Еще первый автобус ехал. Ну, а говорю, не надо. Ну, а что? Все нормально. А з русскими солдатами, коли ви пересіклись вперше? Ну, они ходят как... Они боятся по нашей земле ходить. Я это заметил, потому что это наша земля. Ваше село називається Руська Лозова, да? Руська Лозова, да. Тут переважно етнічні росіяни проживають, так? Да? Не, Ні? Українці теж, так? да, 50 на 50. 50. А ви українець чи ви русський? Я національності? русский. Русський по національності, Русский українець, да. Та як ви зараз ставитесь до цього? Я коренной житель Руської Лозови. Ну, ви вбачаєте в цьому якийсь типу парадокс? Село називається Руська Лозова. Ви живете біля Росії, спілкуєтесь російською мовою, ви, по суті, етнічний росіянин, і на вас нападає руська армія, Ну, руйнує ваше звичайне життя, так? ну да. Получается так, они пришли на нашу землю. А это нехорошо. А знайомих ваших не загинув ніхто? Дядька Мишка у меня на городе, Голіус, загинув. Від міномету? Картоплю садила і прилетіла. Міна, так? Ну да, рядом с ним. Ви не думаєте навіть виїжджати, якщо тут Ні. від всіх обстрілів? Это моя земля. Тож обстріли 24/7. Это моя земля, и я отсюда, я думаю, не уеду. Если хати не буде, то тоді прийдеться їхати кудись. А так я нікуди не поїду. У вас до війни відношення до Росії, все одно, чесно, між нами отак, яке було? Ну, що? Якесь лояльне, нейтральне чи негативне було? Яке зараз воно стало? Чем дальше в лес, тем больше дров, как говорят. Ну, оно ж, ну а куда? Ну, може бути зараз лояльне ставлення після цієї херні, так би сказати. Сначала не стало света, теперь не стало газа. Ну, какая тут может быть лояльность? Нет, не надо было им сюда идти. Не надо было нам сюда идти, надо было жить дружно. Вот и все. А ти багато вже бойових виходів? Ну, за эту войну уже где-то 30, наверное. А, ну ти ще ж там був на Донбасі, так? З 14 десь прям? А с 16-го. 16. А ти з Харкова, так? Да. Не ультрас випадково? Ні. Переважно бачу, червоно-чорні тебе прапори. Переважно, якщо з червоно-чорними прапорами, це ультрас-металісти. Не, это же боевой флаг Украины. Ну, это легенда есть, когда в 17 году казак ушел на фронт воевать за свободную Украину против большевиков. А его, получается, ранили, и кровь попала на флаг, который ему мама сложила. И он перекрасился в эти цвета. Ну и это проверено даже мной. Кровь, попадающая на синий-желтый флаг, перекрашивается в таком варианте. Червоно-чорний слід, так? Да? А по відчуттях як ви тут? Витиснете їх до кордону чи це важко нереально? Вытащим, но очень сложно. У них ж там в тил величезний, вони постійно звідти підтягують. Ну, нам просто нужна дальнобойная артиллерия, чтобы заранее перебивать это все. Ну якщо зараз з ленд-лізом підкатить артилерія, буде попроще, так? Да? Да, вот когда химарсы нам передадут, будет вообще отлично. А страх боя? Чи взагалі це з перших днів, коли ти пішов, що 16-го не було вже страху? Типу, ти в бій. Ну, первый бой был, я просто в земле лежал в первом бою. Це типу близький бій, да? Чи арта якось? Не, это близкий бой был, это метров 100, наверное, до врага был. Ага. Мы просто в засаду попали. А ти мобілізований був чи по контракту? Добровольно, по контракту. Это самый жирный, который сейчас за последнее время. Да. Ну і то ребра так і прощупуються у нього ребра.
просто реєстратура, реально така, як в районному центрі. Всіма прізвищами все збереглося. Вулиця Шевченка, переулок Мічуріна, Калініна. Задаває, що радянські назви всі позбережені. В Руській Лозовій медичний пункт був, фельдшерський пункт, якась бібліотека. І тут влетів от снаряд прямий танковою прямою наводкою, пробив отак стіну з диркою, залетів сюди, і в нього от детонатор лопнув, відлетів наполовину, але він дивом чомусь не вибухнув. І так лежить, біля нього обережно потрібно обходити, щоб він не здетонував. Бо навіть військові говорять, ніхто не знає, коли він здетонує цей снаряд. Отак виглядає фельдшерський акушерний пункт у селі Руська Лозова, який вдало денацифікували і демілітаризували російські війська. Це коли наш Кракен сюди вже заходив зі стрілецькою зброєю, звільняючи це село. Росіяни, відповідно, звідти з півночі, ми навіть зараз чуємо прильоти, і це ще не вони до сих пір відбуваються ці прильоти. Сюди мінометами і артилерією накривали це село. Таке, от, прямо я говорю від прильотів. І вони повністю розтрощили цей акушерський пункт. І оскільки тут дуже небезпечно саме проходять бойові дії, тут практично ще й немає як таких мародерів, тут все позалишалося. Тут в кімнатах прямо лежать лише вакцини, записки людей, лікарів, які працювали. Тут палати з ліжками, на яких лежали пацієнти. Взагалі Руська Лозова – це такий доволі великий населений пункт, село з приблизно з 5 тисячами населення, можна сказати, практично СМТ. Росіяни денацифікували село, якби можна сказати, з руським пейзажем, бо березки, знаєте, це традиційно. Зрозуміло, що берези ростуть на території всієї Європи і переважно світу, але символічно це вважається більше російським деревом. Ну, тут прямо ящик якісь з медикаментами, обігрівачі, компи позалишались, телеки, памперси. До речі, хто у вас займається гуманітаркою, там купа дитячого харчування, памперсів, я думаю, це ж комусь треба, можна його забрати десь. Ви навіть умовно можете відвести, воно просто пропаде тут нахрен. Це ж корисні речі, правильно? Теорії. Глянь, може. Воно ж все запаковане, новеньке. Памперси ці уточно. Це потрібно цим зайнятися, якось його вивозити. Ну, шкода майно пропаде, це ж багато бабла теж, і людям може користь принести. Ну, не зараз, але просто комусь можете повідомити. Там бика хтось везе, повертає сюди, пустий, закинув. Я думаю, що це склад все рівно був, коли тут цей працював ФАП, типу, дітям, ну, що буває. Хоча, може, їх гуманітарку реально привезли. Я думаю, русские бы уже спиздили. Они пиздят все. Ну, памперси дитячі. Которые у них нихера себе стоят. А якщо ви місцево знаходите, що мародьорять, тут, наприклад, мужика, який тягне з хати реально. Сразу же его задерживаем и отправляем. Ви тут ходите травою? Там протоптано, бачиш? Я бачу, щось типа, бачу, питаюся. Ось я можу піти. Добрий день. Старые знакомые, вы были? Ні, ми перший раз тут. А? Перший раз тут. Не понял. Перший раз. А, Да. похожий. Може. Ви що, не тікаєте звідси? Я ж куда въезжать? На кладбище. Да. 87-й год. Куда мне бежать? Куда бежать? Ношу паспорт. Если убьет, так чтобы знали, кого хоронить. Да, во. Іван Гаврилович, Да, 36-го року. да, да, старый пес. А ви русський, да? Да, По національності? да. Русські солдати прийшли сюди. Як ви до цього відставитесь? Русские солдаты тут мародерством занимались. Переломали все замки, блядь, у кого дома не было никого. Ну, в общем, у кого заборы были закрыты, все переломали. Показать, да? Ну, Идем, покажи. я покажу, как они работали, защищали, блядь. Це у сусідів чи у Вот вас? и были чечены,
Я говорю, ты, сука, маму, папу застрелил? Ну, стреляй в меня. Я с ними так разговариваю. А вони що вам говорили? Отвечал, иди нахуй. Он то свои дела, свои вопросы решает. Что он ищет, я за. Пошли, я покажу, что техника они у вас делают. была Да, здесь на ну, я улице? покажу тебе. Ну давайте. Ихнюю работу. Это штык, знаешь, с той войны 41-го года. Штык. Ого. А Рукопашная. де ви взяли його? А? Де взяли штик? Кабана колоть. блядь. Заходи, заходи, никто тебя не укусит тут. Вот куковали они, россияне. Вот ихнее бундирование. Вот оборудование ихнее. Они и в погребе, вон в погреб опустишься, посмотришь, они там лежат, ховались, боялись стрелять. Я говорю, блядь, я не боюсь, а вы боитесь умирать. Вот это, они тут куковали, гудели. Вон в погреб опустить, посмотрели, лежак сделали. Боялись, чтоб их тут бомбили. Я вам покажу, там ямы. Вон они ховались, лежали. Вон, опустись, не бойся, не бойся, там никто тебя не съест. Опускайся. Ты такое чудо не видел. Ні, ну загалом ми таки вже бачили, це типова ситуація, як росіяни в підвалах. І це при тому, що Кракен, штурмуючи цей населений пункт, взагалі не застосовував артилерію. Ящики з картоплею покидали, якісь меблі, накрились. Дід Колоритний, зараз він нам цікаву історію розкаже. Такий чисто русський, отак русський мір, такого корінного етнічного русского прийшов спасати на Харківщину, в село Руська Лозовая. Пошли дальше. Покажу вам ямы, чем бомбили. З ногою у вас що? Это был осколок. Осколок я повытягивал. Сам себя лечу. Перекись, йод, зеленка. Вот это шугануло. Я сидел вот там, да. И осколком, В ногу, да? да, ногу. Вену, кровь. Я давай вытягивать жгут. Ну, я в курсе дела. Ви самі собі перетягнули? Конечно. А что ж вы думаете? А потім приїжджали якісь медики, допомагали вам? Какие пи***е медики? Не було нікого, да? Медики, хуедики, медики. А, так Вот, це стоять, вот, да? это яма первая. Вот яма. А тут глубина 4 метра. Это я закидывал. Я когда пришел, вода кипела. Она ж туда. Тут плавуна 5 метров глубина. А плавун называется движется. А, плаву? Жидкость, да. Я понял. Кипела, вода кипела. 120 миллиметровыми шуровали. И она, когда летит, она светится, горит. Вот. Вон, пойдем вторую покажу. Вон яма. Это жило 3 брата. Один, второй, затем третий. То ж батько поділив так, да? Да, когда-то они поделили между собой по 15 соток. Вон яма. Вот такая яма вон. Угу. Потом там. В общем, Це, це як наступали наші, да? Вони по них лупили? Чи це наші? я знаю, кто наступал. Не знаєте, да? Да, чи россияне наступали, чи наши. А чем наши стреляли? Автоматами. Ну, да. Где наши пушки? Ну, нема. Где наши танки? Я ни одной не видел, сколько началась эта канитель. Я ни одного танка не видел нашего. Русских танков я видел. Багато було танків, да? Я видел 5. 5 танків, да? Да. Ну, тут до границы 30 километров. До Белгорода от нас 60. Дорогами. А якщо По асфальту. А якщо по прямій ще ближче? Ну, по асфальту они хуяли, что им где-то. А дальше лес, а то, видишь, вон лес. Циркуны и пошел до границы. Вот так.
Понятно? Да. А зараз теж прилітає, чую, от взривається щось, да? Прилетает, да. Все прилетает. Да. Так что меду тут мало. И вот эта ж картина до конца, где более-менее дом, такая самая картина. Все розбито, да? Да, вот то была поп Бандера, ховал солому, тюки по 50 гривен продавал до войны. До этой. Ну, ее арестовали где-то в России, что ли, с женой. А що Бандера, ви говорите? Український поп? Ну, он не русский, Бандера, я его Бандера называю. А у вас все село? Он, когда моя бабка была жива, приходит с молитвой, говорит, дед, поп закой, говорит, звідкіля я, так там по $20 в миску кидают под звонок, а у нас мелочь. А ко ж ты тут сюда приехал? А? Ко ты сюда приехал? Если там по $20 кидают, а тут мелочь. Логика. Вы поняли, что я вам рассказываю? Ну да. У меня память очень хорошая. И зрительная, и умственная. Вот так. И когда в 41-м ходил в лес, кору дубовую, и оладьи пекли. И мать 8-9 раз клизму ставила, чтобы заворотский шок не получить. Все помнится. 47-й год, голод. Ребята, много воды утекло. Жидяра, был что в Украине? Порошенко? Порошенко показывал. Звезда тут такая. Веду Гидросимиусис. Я покажу, освобожу Крым, выгоню на... Где? Язычники, жиды, жиды проклятые. Они все тут наколотили. Понял? Оце етнографія. Пойдем. Жиди делают зло, да? Плохі жиди? Конечно. Они продали все это дело. Заключили договор с кем? С американцем. С дедушкой. Баба за мизинец свозят, блядь. Какой с ним разговор? Какой? Так а ви зараз за кого? Ви за русских, за Україну, за власть? Я тебе скажу так. Надо жить вообще дружно. Любая страна хорошая, понимаешь? Тогда порядок. Если в семье родители не понимают, то порядка не будет. Никакой суд тебе не наладит. Ну якщо вони на нас наступають танками, А что их куда наступают? Вот стреляют и все, пойми. просто тут. Да, и знаю, куда она упадет. А ви з телевізора, да, новості знаєте? А? З телевізора новості дивитесь? Я до этого читаю, у меня голова работает. Я все понимаю. А телевізор дивились, да? Какой телевизор? Ні? Какой телевизор? Забыли, когда свет был. Ні, а до війни? Телевизор, а как же? Порошенко, Яценюк, генералы. А русских каналів не було у вас? А? Русские каналы были у вас, русские каналы с России? Как же? Да, вы тоже... Два канала было. Москва и Россия. Россия, 24, да? Да. Все было. Вот такие дела, братец. Вот так я живу. Вот такой старик я. Чем кончится? Вот там у Киеве надо вот это ядро, где Зеленский, перемешать все. Вот то 450 депутатов вместе с Зеленским. А про Путина что думаете? А что мне думать? С ним что делать? Сейчас думать, восстановить надо мир. Вся Америка, все эти острова, все атомными подводными лодками заложены. Стоит Путину нажать кнопку, и все. И пойдет вся Америка, как землетрясение. Вы хотите, чтобы Америка пошла на дно, да? Да,
А Путин сказал, пикнешь Байдену, кнопочку нажму и пиздарики тебе. Вместе Америки как и не было. А вообще надо в баб спрашивать, и не хума да хуя. Волос длинный, они все до попа бегают. Це спілкування з дідом може видатись доволі дивним, адже, по-перше, людина похилого віку, вона живе під обстрілами, отримала поранення, інколи несе такі якісь речі незрозумілі. То він наче за Україну, то він тільки адепт руського міра, дивиться русські канали, там батюшку називає бандеровським попом і так далі, тому подібно. Ми спочатку не могли зрозуміти, що це таке, але це така етнографія сучасності, це реальний стан людей, котрі проживають в цьому селі, в умовах бойових дій, бо в цьому селі безпосередньо відбуваються бойові дії. Але після цього нам вже бійці Кракену пояснили, в чому історія цього діда. Він вже реально, прямою мовою будемо говорити, божевільний. В нього в перші дні росіяни на городі розстріляли його жінку. Причин ніхто не знає, чому вони розстріляли, але з вогнепальної зброї в перші дні окупації розстріляли його жінку. Він навіть словом про це не обмовився. Він вже ходить якийсь такий вни собі і несе оцю постійну таку єрість, можна сказати. І плюс залишається, напевно, весь час. Дивився з Білгорода ці русські новини, що вони роблять. Оце поток російських новин, постійно це промивання мозку. Йому потрібно втопити Америку, пустити на дно і знищити всю київську владу. В Монголии служил, это 83-й год. Ви були миротворцем в Анголі, так? Да, ну не миротворец так, ну тогда... Контингент? Да. Ну такого я еще не видел. Своих я не пойму. Там вообще полсела нету, я как пошел, я вообще, эта сестра живет. У нас там вообще полностью все выгорело. Страшное дело. Ви етнічний русський, так? Русский, да. Ну, русско-лозова здесь, русскоязычный вообще население. Ні, а по національності? Русский. Теж, так. Да. І що, виходить, для вас, от в буквальному сенсі, що зараз прийшов ваш брат на вас прямо з оружием, да? Ну, это получается так. Я вместе, вот, интересно, у меня на свадьбе был свидетелем, ну, с России, с Куйбышева. Ну как? Так уж Білгородська область, от, як то говорять, за городами, да? Там Да, родичі у вас и кожен... все приезжали, и был, ну, такого, и дружили вместе. Ну, я не знаю. А від чого думаєте? Телек все же, телевізор таким? Ну, я не знаю, наверное, потому что в НАТО полезли, или что там хотели. Я так, честно сказать, даже не знаю. Ми по факту ще навіть нікуди не полезли. Да вот тоже так получается. Все друзья были с России. Ну, я вот это вообще не понимаю. Мне просто в глаза посмотреть бы своим товарищам с Омска, с Куйбышева. Вони тут танками Да, їздили, прямо по сілці, так? Ага. Туда. Не хотілося вийти спросити, що ви тут, для чого, їхні мотиви, інтереси, погляди? Во-первых, они проезжали, я стоял. Ну, я ж не останавливаю, какого хера сюда приперли. Что я такой? Он, дурак, возьмет, стрельнет и все. А зараз ви живете без світа, без нічого? Нету ни света, ни газа, ничего нет. А звідки інформацію берете, якусь новості, все? Честно сказать, так вот по соседям, а то кого увидишь, спросишь, а так телефон сел, ну не с кем ничего. Это, короче, зять передал этому самому, ну, друг мой, одноклассник. А так гуманітарку привозять, нормально, да, більш-менш? Ну, там, да, передают. Чим займаєтесь в селі зараз? Оборот? Ну, как, сейчас-то у меня там оставили Бяша, как я его называю, овечка. Она меня уже замучила. Яша? А Бяша. Бяша. Бяша, иди сюда. Сюда. А що вона обстрілів не боїться? Она уже привыкла. Привикла теж, так? Да? Бяша. Ох и Бяша. Что такое? Ні. Будемо зараз ловити по селу. Да не надо, ты за нас прибить. Так задирал, такие